Історія потрібна для того, щоб знати минуле та передбачити майбутнє. Проте українська історія має чимало прогалин. Аби допомогти городянам заповнити їх, на телеканалі «Миколаїв» транслюються документальні фільми «Справа номер». Проєкт «Справа номер» покликаний заповнити білі плями в історії не лише Миколаївщини, а й усієї України. Був започаткований у 2015 році на телеканалі «Миколаїв», створений за ініціативи керівника обласного центру пошукових досліджень і редакційно-видавничої діяльності Сергія Макарчука та народного депутата України Тараса Кременя. Я думаю, Миколаїву є чим пишатися, бо тут народилися не тільки відомі розвідники, тут не тільки викривали диверсійні групи, але й зрештою тут є надзвичайно сильний народ, який знає і розбирається в історії, і готовий захищати її від варварів. В рамках інформаційно-просвітницького заходу наш телеканал подарує 10 миколаївським школам диски програми «Справа номер» з усіма документальними фільмами, що створені на даний момент в рамках проєкту. Передача дисків відбудеться 16 лютого в науково-педагогічній бібліотеці міста Миколаєва. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.